здавав в оренду неіснуючу квартиру. Така ситуація сталася у Синельниковому. А в Кривому Розі чоловік за один вечір крав 3 автівки. Як йому це вдалося? Дивіться далі. У Дніпрі ж поліцейські затримали наркозбивача, який мав із собою 200 сліп пакетів. Про все це у випуску. З вами Данил Ніколаєнко і це «Погляд» на резонансні події Дніпра та області. Традиційно починаємо «Погляд» із новин про наркотики. І цього тижня поліцейські нашої області можуть похизуватися дійсно великим уловом. Як приклад, житель Дніпра. Збувач речовин зробив чергову закладу. Протидіяв необачно, тому попався на гарячому. Коли правоохоронці затримали чоловіка, то знайшли в його автівці, тільки вдумайтесь, 200 розфасованих сліп пакетів із марихуаною та амфетаміном. Окрім того, у мобільному телефоні правопорушника поліція виявила фото з місцями закладок. Як він вже встиг зробити? Зловмисника затримали. Йому загрожує до 8 років у в'язниці. А ось наступний герой так само робив заклади та фотографував місця схову. Але такою кількістю речовини, як у минулій новині, він не зможе похизуватися. У Дніпрі правоохоронці затримали наркозбувача. При собі той мав не 200 сліп пакетів, а всього 50. Але для поліцейських кількість не має значення. Тож чоловіка затримали. Йому також світить 8 років за ґратами. А ця частина випуску буде про чаклунів. Тільки уявіть, ці люди заробляли гроші на продажі повітря. І робили це досить успішно. Проте, як зазвичай буває, вони виявилися шахраями. Як от, наприклад, житель Верхньодніпровська, який продавав неіснуючі автозапчастини в інтернеті. Чоловік зареєструвався в соціальній мережі під вигаданим ім'ям. Потім на сторінці розмістив інформацію про товар. Коли його оголошенням зацікавився покупець, зловмисник попросив передоплату. Потерпілий погодився та перевів на банківський рахунок кошти. Але автозапчастини так і не отримав. Ну чим не справжня магія? Проте для самого чаклуна все закінчилося не дуже позитивно. Його затримали. Наступні 3 роки він може провести у в'язниці. Вдався до магічних трюків і жити Синельникового. Кошти він отримав від того, що здавав квартиру, якої не існує. У соціальній мережі шахрай розмістив оголошення про надання в оренду однокімнатної. Отримавши оплату за перший місяць проживання, більше на зв'язок з людьми не виходив і блокував їх у месенджерах. Так йому вдалося ошукати 2 людей. Схоже, згодом зловмисник зрозумів, що на таких аферах багато коштів не отримаєш. Тож викрав велосипед з під'їзду багатоповерхівки, який потім продав. Але зараз гроші – це не те, про що треба турбуватися чоловіку, бо його затримали і оголосили про підозру одразу за 2 статтями. І продовжуємо тему шахраїв. Військовослужбовців спамлять і зламують їхні сторінки у соціальних мережах. Ми поспілкувалися з кіберполіцією і зібрали поради, як убезпечити себе від віртуальних крадіїв. Про це далі у сюжеті. Сервер для знайомств і просування для блогерів. Невідомі спамлять військових, ба більше, ще й намагаються зламати сторінки у соціальних мережах, діляться захисники. Про це нам розповів військовослужбовець Кирило. Каже, шахраї прикриваються реальними сайтами або фейковими акаунтами, аби надалі випитати у користувача особисті дані. Коли жертва заповнює ці дані, з її картки можуть бути списання коштів. Також в соцмережах шахраї створюють сторінку фейкову, можуть навіть дублювати інформацію реальної людини і в подальшому проводити якісь збори. Але, на жаль, ці збори будуть шахрайськими і, на жаль, реальної допомоги від них, як ви розумієте, не буде. Жертвою таких шахраїв став військовослужбовець Олександр із позивним «Поет». Каже, у інтернеті виставив на продаж дрон і вже за годину його почали спамити особисті повідомлення. Ну, система, приватні повідомлення на Viber. Фішингова ссылка, прийшов, навів дані карти, ну і, виходить, гроші пішли мошенникам. А чи стикалися дніпряни з шахраями? Запитуємо. Таке буває, дзвонять, кажуть, мамо, мамо, я там в міліції чи кудись потрапив, допоможі. Ну, я ж розумію, що це шахрайство. Випадки були, якось вони чи підстроїли соцмережу в Телеграм, і що написали там другим, що треба там перечислити якусь суму грошей. Ну, так. Так, були такі. Було там таке, що дзвонили і сказали, що вроді би з донькою, там, з вашою, ну почали там трошки путати дані. І там, знаєте, швидко зреагував, що я зараз передзвоню.
Отакий момент там був. А так дзвонять тільки, ну, часто пропонують, та там якісь банківські, там якісь рахунки, де щось перевірити. У кіберполіції кажуть, якщо вам приходить повідомлення з невідомим посиланням, в жодному разі не треба переходити по ньому. А далі можуть бути відбуватися різні дії, починаючи від просто того, що у вас може там телефон після цього мати встановлений якийсь додаток, який там, скажімо, просто буде заважати роботі, до того, що це може бути і якісь шахрайські дії, і фішингові посилання, і таким чином можуть заволодівати не тільки просто там, скажімо, до вашого телефону мати доступ, а ще там, скажімо, грошовими коштами і так далі. Також фахівці дають поради, як не стати жертвою шахраїв. Не розголошуйте конфіденційну інформацію мережі. У жодному разі не повідомляйте номер телефону, реквізити та паспортні дані невідомим. Створюйте різні та надійні паролі до електронної пошти, соціальних мереж та інтернет-банкінгу. А також ставте двоетапну аутентифікацію у месенджерах. Ви налаштовуєте ще один додатковий спосіб засіб захисту для вашого аккаунту. Тобто при вході до облікового запису відбувається ще один запит, крім вашого паролю, для того, щоб увійти ваш аккаунт, ваш обліковий запис. А ще в кіберполіції радять блокувати спам. Для цього діє соціальний проєкт «Брама». Українці можуть скористатися безкоштовним сервісом. Гуртожиток. Проблеми зі світлом, водою. Нерви на межі. Тож не дивно, що у такій атмосфері можуть виникати різного роду конфлікти. Це і сталося у Дніпрі. Між мешканцями виникла суперечка, але закінчилася вона трагічно. Один вбив іншого. Аби уникнути покарання, нападник втік з місця злочину та переховувався у покинутій будівлі. Тіло потерпілого наступного дня знайшов сусід по кімнаті та повідомив до поліції. І згодом вони затримали нападника. Тепер наступні 15 років він проведе не в гуртожитку, а у в'язниці. А ось ця історія про двох грабіжників із Нікополя. Навіть не так, про справжніх мародерів. Тільки уявіть, вони обкрадали пошкоджені від російських атак будівлі. На їхньому рахунку майже 20 злочинних епізодів, скоєних протягом 2 місяців. Також грабували і заклади відпочинку. Винесли мультиварку та кондиціонер. Чоловіків затримали, і тепер їм загрожує 8 років за ґратами. І остання історія на сьогодні з Кривого Рогу. Там невідомий вчинив дійсно зухвалий злочин. Тільки не уявіть, за один вечір він украв 3 автівки, але іграшкові. І поцупив він їх з одного парків міста. У поліції повідомили, що до них звернень не було, тож кримінальне провадження не відкривалося. І на цьому випуск завершено. З вами був Даниїл Ніколаєнко і це програма «Погляд». Якщо ви або ваші рідні стали свідками шокуючих подій, дзвоніть на гарячу лінію відкритого. А щоб побачити ще більше цікавих новин, дивіться наші соціальні мережі. Побачимося за тиждень.